Російський так званий ленд-ліз у дії. Окупанти так тікали з української землі, що залишали свою техніку, зокрема і танки. Їх українські військові привели до ладу і тепер ефективно нищать загарбників їхньою ж зброєю. Ольга Калиновська розпитала більше. Якщо не бачити, як танкісти заводять цю броню, можна подумати, що десь поруч підіймається у небо гелікоптер. Бо у цій 80-ці російському танку Т-80 справді вертолітний двигун. Відтак машина по хороших і не дуже дорогах просто літає. 1200 кінських сил гарантують цій важкій броні розбіг до 100 км на годину. На відміну від Т-64, рев двигуна якого чути за кілометр, ця 80-ка здатна пробиратися на вогневу майже безшумно. Якщо їде передом, це дає змогу танкістам працювати по окупантах прямим наведенням, тобто з мінімальної до ворога дистанції. Вона скоросна, на ній вилетів, відпрацював і откатився бігом. Не так, як на 64-ки, там. А по-бистрому все зробив. Плюси з того, що ми як сиділи, були екіпажем 64-ки, то плюс в цій машині, що тут башня 64-шна, що не треба переучуватись, не треба, все знайоме. Ця та ще з десяток таких машин – трофеї 30-ї бригади з часів харківського контрнаступу, зокрема штурму Ізюму. Коли розбиті армійцями залишки росіян ганебно накивали п'ятами, кинувши все, крім одягу на них. Ці танки, розповідає Вадим, рашисти залишили не в найкращому стані. Там дуже брудно було, можна сказати так. Вони, видно, що вони за ними не слідкували. Ось взяли, поїхали, щось поламалось, покинули. Все. І це при тому, що цей танк розпіареної в Росії 4-ї Кантемирівської дивізії, яка майже щороку хизувалася своїми машинами на параді в Москві. Коли танкісти знайшли цю броню, на ній не було живого місця. Росіяни зробили з машини розмальовку. На всіх танках, так само на цьому танку, весь танк був описаний. Він був всі борти в нього були в зетках. Наприклад, це танк 4-ї Кантемирівської бригади, в неї є спеціальні, якщо побачите, клинові такі два таких листочка. І плюс екіпажі Російської Федерації завжди пишуть, наприклад, міста, в яких вони живуть. На гарматі ми вже закрасили, там було написано білою фарбою «Травокур». Можливо, не зря вони цей танк загубили, може багато трави курили. Тепер цей російський танк без дурних написів та з правильними кольорами активно нищить російську піхоту. Танкісти 30-ки вже неодноразово виїжджали на цій 80-ці на вогневу. Піхота сиділа в кущах, виїхали, накидали їм подарки, їхніх же, які вони оставили нам. Лінк-лінк і все. І откатилися назад. Вони всі були снарядом. Повний БК? Да. Я сам стріляю з БМП. БМП-2. А це копійка, БМП-1. Тобто, коли ці дві БМП стріляють у спарки, тобто разом, це супермашини. Можна сказати, міні-танк і великий крупнокаліберний кулемет 30-го калібру. А це ще одна порція трофеїв – копійка, БМП-1. Перша у світі серійна бойова машина піхоти, яка свого часу у 60-х стала родоначальницею такого класу бойових машин. Цією бронею, далеко не однією одиницею, 30-та бригада розжилася там же. Під Ізюмом. До 10-х числах вересня, коли відбувався штурм Ізюма, коли рашисти тікали, виходить, я на той момент ще не міг керувати такою машиною. Довелося навчитися, тому що стільки техніки було, що всі сідали, кому не лень, тупо забирали її. Вочевидь, її тільки-но розконсервували. Ця броня пройшла своїм ходом лише 300 кілометрів і цілою та неушкодженою з оригінальним мастилом у двигуні потрапила до рук українських бійців. Найбільша її цінність – потужна гармата «Грім», калібр 73 мм. Юрій нині опановує нову стару машину. Буде в ній навідником. Скорострільність хороша в неї. Їздить, проходимость машини дуже сильно хороша. Броня є. Хороша машина. Добавилась техніка, хороша техніка. Запчасті різні. Все додавалося.
БК також було тут. Увесь цей російський ленд-ліз, зібраний під Ізюмом, армійці одразу поставили на колеса, підівчили екіпажі і відправили на передову. Танкісти та навідники БМП вже неодноразово працювали по рашистах з їхньої ж броні, яку Росія перегнала через кордон, щоб убивати українських бійців. Натомість і танки Т-80, і 72-ки, і копійка у парі з БМП-2 вже більше місяця активно нищать російську піхоту, яка лізе і лізе на Бахмут та населені пункти в його околицях. Як казав Путін, верніть нам наші танки, але ми їм вертаємо їхні снаряди тільки. Успішно повертає? Успішно. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.